метром моды торговой марки Ранеки. Редактор сайта заголовок.com.ua. Пожалуйста, аплодисменты Анна Таркани. Модельер Василь Патрищак, просимо прийти до нас в епіцентр нашого модного мероприємства «Самодей» «Сергою Маркою Ранеті». Нагороджується за участь у фестивалі «Самодей моди» «Сергою Маркою Ранеті», «Салон весільних та вечірніх сукровень», «Амелін» вашій області. І ми чекаємо представника торгового дому «Амелін». Торгова марка Ранеті, вашій області. Прийшов сьогодні посвящає представник торгової марки Ранеті до нас. Ми нагороджуємо за участь у фестивалі. Учасники фестивалю «Самодій моди» з торгової марки Ранеті стиліст Павло Коштура. Ясний виступ Павло Коштура. Підходьте до нас. За участь у фестивалі 100 метрів торгової марки Ранеті награждається Дом Невес Папіліо. І представники на Дому Невес Папіліо просять пройти на ближчий центр. Нагороджується учасник фестивалю директор Богдан Авто Ужгород Олександр Євчак. Фестивалю «Самодій моди» з торгової марки Ранеті модельєр Вікторія Танченець. Під час роботи Вікторія Танченець проходить до нас для нагородження. Ми вхоримо далі. Вашій області Вікторія Танченець. За участь у нашому фестивалі нагороджується колекція одягу для вагітних від магазину «Ідеал». Магазин «Ідеал» вашій області. Фестивалі нагороджується оператор телекомунікації «Крам», представник фірми «Крам» вашій області. Нагороджується учасник фестивалю 100 метрів моди Віктор Големар Кіранеті, директор магазину «Монарх» Анна Шепанюк. Нагороджується учасник фестивалю 100 метрів моди Віктор Големар Кіранеті, нагороджується призер конкурсу.
Нагородження концерту дизайнеру Ольга Хомич. Нагороджується призер конкурсу дизайнерів Яна Самарик. Диплом за участь у мероприятии 15 листопада моди з програми Марка Данисі нагороджується призер конкурсу дизайнерів Оксана Трач. Нагороджується призер конкурсу дизайнерів Юлія Костелів. Дипломом призер конкурсу дизайнерів самодільної моди з торгової марки Ранеті Вероніка Ерделі. Ваші молодості! Нагороджується призер конкурсу дизайнерів Майян Хульйор. Вітаю, шановні друзі! Це друга позиція конкурсу дизайнерів. Отож, дипломом за друге місце в конкурсі дизайнерів 100 метрів моди з торгової марки Ранеті, а також спеціальним пам'ятним подарунком нагороджується Габріела Кузьменко. Ми переходимо до кульмінаційної частини нашого фестивалю. Переходимо до головного переможця. А переможцем в наших змаганнях дизайнерів в рамках 100 метрів моди з торгової марки Ранеті переможцем конкурсу дизайнерів становиться Маргарита Ковалич, ваші області! Голосніший мікрофон далі. Чуть-чуть. Знаєте чому? Тому що ми ще раз переходимо, якщо всі присутні бачили це мероприємство, це з одного боку дивовижне, я би сказав, сумасшедше дійсно, з другої сторони, ексклюзивний маневр в рамках модного фестивалю 100 метрів торгової марки Ранеті. Затем дівчат на високих каблуках. Не просто хождение, а реальный спринт на 100 метров, который стопудово войдет в историю. И, конечно же, его главная участница, победительница этой 100-метровки, которая становится эксклюзивной обладательницей эксклюзивного приза торговой марки Ранеті. И этот приз на сумму 1000 гривен вручается из рук нашего главного организатора Александра Маликова. Итак, дорогие друзья, я спешу объявить победительницу наших состязаний, это замечательная девушка по имени Андриана Таненчук, правильно? Скажу что-нибудь.